Це Свято-Софіївська парафія Української православної церкви Київського патріархату в мікрорайоні Ювілейний. Громада сформувалась майже 20 років тому. І тоді ж вирішили будувати величний храмовий комплекс. Спершу звели малий храм на честь Кирила і Мефодія. Тепер взялись за врази більший – на честь святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. Перші куби бетону сюди завезли у червні 2014-го. Тоді так приблизно розрахували, що, можливо, із будівництвом зможуть впоратись до травня 2017-го. Таку дату завершення робіт і вказали на паспорті об'єкта. Але брак коштів вніс свої корективи у терміни. Крім пожертв парафіян, не відмовляються тут і від підтримки підприємств. Хтось допоможе технікою, хтось матеріалами. Культова споруда зможе спокійно вмістити 500 людей. Її висота буде майже 50 метрів. Ми взяли благословення у нашого правлячого архієрея владики Ілларіона, щоб статус бути собору, третього собору в місті Рівного. Трішки він буде менше за Покровський, але більше за Воскресенський собор. На весь комплекс, на весь собор треба 511 тисяч цегли, а покладено зараз 110 тисяч цегли. Коли приблизно закінчаться роботи на об'єкті, священик навіть припускати не береться. Усі надії покладає на волю Божу. Зараз найбільше на промисел Божий сподівається іще один священик Київського патріархату – отець Віталій. У його всіх святській парафії в мікрорайоні Північний тільки розпочинається масштабне будівництво. Громаду сформували у 97-му, із 2000-го як повноцінний храм використовують ось цю каплицю. 3 роки тому поруч із нею заклали наріжний камінь під величну 45-метрову церкву. Але потім внесли корективи і вирішили зводити не вище 30. Проєкт був великий, Дніпромісто зробило, але я розумів, що другий Покровський для громади міста це буде занадто. Можливо, це неправильно, бо мені потрібно було робити ще один такий Покровський собор, як там на стоїть, бо це проєкт був дуже великий. Але дивлячись на те, що на коштів немає і підтримки немає ні звідки, тому ми зробили проєкт менший і почали будувати ось цей фундамент, що ми вже тепер, що ми тут бачимо. Але і бачите, і так воно важко йде. І криза, і війна почалася. Попри те, що проєкт понизили у висоті, його площа залишається доволі немалою – понад 400 квадратних метрів. Вміститись тут зможе понад 500 парафіян. Зовсім скромний по площі на близько 100 людей. Київський патріархат зводить храм на вулиці Степана Бандери. Ця парафія – одна із наймолодших і заснована у 2003-му. Перші палі під церкву на честь святих 40 мучеників Севастійських забили у березні 2013-го. Культову споруду будують в урочищі Видумка. Тут у часи нацистської окупації розстріляли та спалили понад 3,5 тисячі людей із числа інтелігенції. 25-метровий храм стоятиме і в їхню пам'ять. Колись я думав, що ми почнемо і там буде легше. А зараз думаю, що дяка Богу, що ми розпочали у зв'язку з тим, що багато і українців зараз не мають такої змоги, тому що допомагають і армії, безпосередньо волонтерам. Але кожен по своїй можливості допомагає, приносить користь і звичайна підтримка, тому що храм – це не тільки будова, яку будують. А храм – це спільнота християн, які об'єднує єдина мета – бути разом з Богом. Київський патріархат запланував у Рівному іще декілька будівництв, але там масові роботи поки не проводять. Серед іншого, підготовка почалась на березі Усті у районі залізничного вокзалу. Тут має вирости невеличкий Свято-Михайлівський храм. Іван Марчук, Дмитро Сидор, Дмитро Хитрий, Микола Мельничук та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».